У четвер низка будинків на Фонтані залишиться без опалення через ремонт теплотраси на вулиці Жаботинського. Пошкодження на магістральній теплотрасі комунальники виявили під час проведення позапланового обстеження мереж теплопостачання. Планується відключення лівого виводу котельної Чуваївка, це районна котельна, яка питає достатньо велике кількість абонентів. Тепла не буде у будинках, які обслуговує котельня мікрорайону Чубаєвка. Вимкнення заплановано з 6 ранку до 8 години вечора.